Вітаю, шановні телеглядачі. 8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Цієї зими льодовий каток у Миколаєві може не запрацювати. Зіпсовано тепловий екран та пошкоджені покриття на основі айсматів. Зараз триває відновлення катка, розповідає власник Олександр Скріпін. На даний момент витрачено на заміну теплового екрану 30 тисяч гривень. А по айсматам ще на даний момент роботи до кінця не довели. Олександр Скріпін говорить, що в цьому році каток запрацює, але у зв'язку з ремонтними роботами дату відкриття можуть перенести на 2 тижні. Раніше мали відкрити 19 грудня. Каток зіпсований водієм автомобілю. Очевидці викликали патрульну поліцію. Екіпаж, прибувши на місце, встановити водія або транспортний засіб не вдалося можливим. Свідки були, декілька чоловік, але вони не могли сказати, яка саме була модель транспортного засобу. Тому на місце викликали слідчо-оперативну групу центрального відділу поліції. Зараз справою займаються працівники головного управління національної поліції у Миколаївській області, говорить власник катка Олександр Скріпін. Нами були подані всі документи. Далі займається поліція. Відповіді на даний момент від поліції ми не отримували. Працівники головного управління національної поліції у Миколаївській області готові спілкуватися із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно даної ситуації. Нагадаємо, 3 грудня близько 19:00 водій автомобіля виїхав на каток, що розташований на вулиці Адміральській біля Соборної площі, та проїхався по ньому. В результаті було продавлено тепловий екран та пошкоджено покриття на основі айсматів. Ситуацію зафіксовано на міські камери спостереження. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у плавбасейні «Водолій» відбувся турнір з плавання серед дітей з інвалідністю. Учасники долали 25 та 50 метрів різними стилями. Зареєструвалось 27 учасників. Їх розділили на групи. Перший заплив – 50 метрів на спині. Для того, щоб показати, що ми є. Ми не сидимо по домівках, ми працюємо. Що наші діти мають таке ж право на соціальне життя, так? На громадське життя, ну як і всі інші. Ми вміємо плавати, ми вміємо працювати, ми вміємо радіти. Все також як... Рівень підготовки спортсменів – різниця. У кожного свій улюблений стиль плавання. Агнеся Цуканова займається плаванням 12 років. Торік дівчині присвоїли звання майстер спорту України. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як усі, і довести всім, що ми не сидимо вдома. Ми займаємось спортом, у нас це життя. Ми прокидаємося дуже рано. Зокрема, я сьогодні встала дуже рано, щоб сюди прийти і щоб підготуватися. Много соревнований принимал участие, потому что у меня сейчас... Я вже багато разів брав участь у змаганнях. У мене зараз буде... Як це? Турнір в Кам'янську. І тут я буду теж плести зараз. Це робимо ми спеціально до Дня людей з інвалідністю. Ну і взагалі плавання – красивий вид спорту. На черзі 50 метрів вільним стилем, після чого знов 25, але вже з батьками та тренерами. Заплив пройшов чудово. Я думаю, що ми пропливли б не тільки 25, але й повернулися б із задоволенням. Ну, класно взагалі. Це вперше. Для нас будь-яка перемога важлива. У дітей з інвалідністю особлива програма тренувань. Ми тренуємо паралімпійців. Річ у тім, що в кожного спортсмена своя специфіка. В них в паралімпійському русі 10 класів, це тільки по опорним, і 3 класи зору. Тому з кожним спортсменом це індивідуальна програма, індивідуальний підхід і різні навантаження. Найспритніші плавці отримали грамоти та медалі, інші – солодощі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І наразі це були всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Ефір продовжує «Новий день».